Tesla Model Y, 21 рік. Скрип при постановці в паркінг. Скрип ручника. Отак виглядає сам супорт. Отак от виглядає електропривод ручного гальма. Ось такі шліци там. Щоб це все можна було зняти, треба машину перевести в нейтраль. Тобто я вижав педаль гальм, перевів в нейтраль і тоді зняв оцю фішку. І тоді колодки розжалися і я зміг зняти сам супорт. Гальмівна колодка, яка стоїть від супорта, з боку супорта вона стоїть. Видно сліди іржі. Саме оце в моєму випадку, саме оця іржа і давала оцей противний скрипящий звук. Ось там вона ззаді стоїть та колодка. Тобто активно змащуємо протискрипною змазкою оці от місця, де є іржа, і все буде ок.